Львівська опера порине у вир нескінченої енергії та безрозсудної відваги. Театрали готують одну із улюблених опер львів'ян – Дон Жуан Моцарта. Це історія не лише про покараного розпусника, як у більшості присвячених йому творів. Це життєва оповідь про сильну особистість, яка живе за своїми власними законами. Постановки відбудуться 26, 27 та 28 жовтня. Початок дійства – 18:00.